Мир вам! Сьогодні у нас 6 січня 2024 року. І з вами Любомир Богоявленський. Як таролог вже роками від початку нового року і до завершення березня місяця я проводжу унікальну таро-послугу «Карта року», де я витягую одну карту для тих, хто до мене звертається за послугами. І ця карта буде покровителем людини на протязі року. Ця карта є посланням від вищих сил, яка дає людині ключові, важливі підказки від вищих сил, які завдання потрібно протягом року виконати. Яку роботу з собою, зі своїм внутрішнім світом провести для того, щоб рік був успішним і щасливим. До мене на днях звернувся один з моїх підопічних, його псевдонім Світлозар, і він попросив, щоб я у відеоформаті продивився його карту року і сказав значення цієї карти року для Світлозара. Він буде це відео передивлятися, і йому буде приємно. Ну, я, звичайно, йду на зустріч Світлозару. Світлозар, я продивився вашу карту року. Ваша карта року – це у нас 14-й старший аркан Temperance – помірність, рівновага, а в деяких колодах таро – алхімік. Ми ж, коли використовуємо ту чи іншу колоду, орієнтуємося на авторів тієї чи іншої системи. І якщо ми зараз використовуємо систему Террорайдера Вейта, я її використовую, і ви бачите цей аркан, то потрібно в першу чергу дивитися на значення цієї карти по саме Артуру Вейту. Тому що Райдер – це був видавець. Отже, ваша карта 2024 року – помірність. Геній Сонця, великий ангел гармонії, рівноваги, переливає з чаші в чашу життєву есенцію, енергію людську. І цей геній Сонця, ангел, дуже унікальний. Для того, щоб зрозуміти значення цієї карти, потрібно звернутися до першоджерела, до геніальної книги Артура Вейта «Arthur Edward Waite – The Pictorial Key to the Tarot». Ілюстрований ключ до таро. І одне зі значень цього аркану, про яке пише і говорить Артур Вейт, звучить наступним чином. Things connected with churches, religions and sects. Things connected with churches, religions and sects. Речі, які мають спільне все, що пов'язане, іншими словами, з церквами, релігіями, сектами. Отже, одне із ключових значень цього аркану в системі Артура Вейта – віра. Віра. Ви повинні на протязі року повірити в себе, повірити в свої таланти, повірити у те, що всі ваші страждання недаремні. Так повеліла вища сила. Ваше життя має великий божественний сенс. Геній Сонця вчить нас помірності. Він застерігає: на протязі року уникайте крайнощів. І пам'ятайте, що сила протилежності. Тобто, наприклад,
Ви повинні вірити і знати, що ви, як і всі люди, геніальна особистість. Ви дійсно талановита особистість, у вас є ваші таланти, ви розвиваєтеся, але ви повинні розуміти, що якщо ви всім будете говорити про ваші таланти і геніальність, то ви будете викликати у людей заздрощі. І вам почнуть робити якісь неприємні речі. Тому у деяких ситуаціях свідомо зменшиться. Покажіть про те, що ви дуже скромні, але балансуйте. Уникайте крайнощів, будьте пластичні. І головний урок цієї карти року – це віра, духовність та людина. Говорить Артур Вейт, послання, яке він посилає. Карта гармонії, рівноваги. Для того, щоб була душевна рівновага, людина була в гармонії між собою і світом, вона повинна вірити у вищі сили. Вірити в те, що всі випробування, хвороби, страждання, неприємності були спослані вищою силою, як уроки в цьому бутті. І які б не були невдачі, людина не повинна втрачати віру в свою особистість і в те, що вона несе місію від вищих сил. Тому у цьому році ви повинні обов'язково в першу чергу вірити у вищі сили і вірити, звичайно, і в свою місію. А місія в кожного своя. Ваша місія – це навчання, розвиток і, звичайно, це духовні практики. Щасливого вам 2024 року! З повагою, таролог Любомир Богоявленський.